агрономи у сусідньому селі. Ми скоротимо бригаду! У космос полетим, де відсутня є проблема, бо я думаю, шкідників буде все розтобуяти, і капуста, і щавель. Тільки дайте трошки грошей і космічний корабель. Попряк, картопляна раболя, а ми посеємо короза і квасоля. Попряк, картопляна раки, а на сонці на пательні буде смалити шпаки. Попляк, картопляна